Олексій Сафронюк знає назви багатьох зірок та вміє розрізняти без телескопа планети сонячної системи, що знаходяться найближче до Землі. Цими знаннями хлопець ділиться зі своїми друзями та близькими. Якщо ви опинилися під відкритим небом і вам потрібно визначити, де знаходиться північ, але у вас немає ні компаса, але лише зірки. І ви можете подивитися на нічне небо і знайти всім відому Велику Медведицю. Знайшовши сузір'я Велика Медведиця, ми маємо знайти саме зірки Альфа та Бета і відкласти відстань між ними 5 разів. Астрофізика мені подобається тим, що завдяки цій науці людина може дізнатися саме склад зірок та інших та всіх речовин в космосі, бо саме астро і фізика, астро – це зорі, а фізика – це саме як воно, як взагалі ці речі, з чого складаються і так далі. Провожу спостереження. У мене, на жаль, ще немає телескопу, але я хотів би, звичайно, придбати, бо це набагато розширює можливості. Але зараз навіть якщо в тебе немає телескопу, ти все одно неозброєним оком можеш спостерігати і дивитися на зорі. Астрономією хлопець цікавиться з 12 років, коли батьки подарували йому енциклопедію. Потім впродовж 4 років вивчав астрономію та астрофізику самостійно. Допомогли відеоролики в інтернеті, тематична література та спілкування з однодумцями. Випробувати свої знання вперше вирішив цього року на шкільній олімпіаді. На обласному рівні посів 2 місце, але через карантин не потрапив на всеукраїнський етап. Це і спонукало його спробувати свої сили у міжнародному конкурсі з астрономії та астрофізики. Потрібно було, по-перше, просто зареєструватися як учасник, вказати прізвище, ім'я, деякі свої дані, а потім пройти спочатку кваліфікаційний раунд. Потрібно було розв'язати 5 задач. Вони були доволі цікаві. Давалася картинка місяця, і потрібно було визначити відстань до нього. Далі був полуфінал. І там вже з'явилися більш набагато цікавіші задачі, вони були набагато складніші. На це давалося тиждень. У фінальному раунді були типу тести, але вони були теж на астрономічну тему, точніше були якби питання з приводу астрономії або астрофізики, і на кожне питання було по одній хвилині, щоб відповісти. У міжнародному конкурсі разом з ним змагалися 6,5 тисяч учасників зі всього світу. Олексій Сафронюк виборов у ньому 2 місце. Я був дуже щасливий, бо це, по-перше, це така нагорода високого рівня, міжнародного рівня, і я був дуже радий цьому, бо я по-чесному навіть спочатку не розумів, що це справді так відбувається, бо я подавався, бо мені було просто цікаво, я навіть не надіявся, що я зможу отримати якусь нагороду. Окрім цього, Олексій Сафронюк цікавиться й іншими точними науками, зокрема робототехнікою. У минулому році та позаминулому році ми з командою зайняли призові місця і отримали грамоти, медалі. Нам потрібно було, по-перше, сконструювати робота, потім його запрограмувати, щоб він виконував задачі. Нині, закінчивши навчання у школі, Олексій планує вступити до Київського національного університету на спеціальність «Програмна інженерія» та в майбутньому планує реалізувати мрію – працювати на підприємстві, що створює космічний транспорт. Компанія SpaceX, Ілона Маска, вони, мені дуже подобаються їх цілі. І те, що вони, по-перше, хочуть відправитися на Марс та взагалі в космос, а їм потрібно, щоб ракети були запрограмовані. І я взагалі думав, щоб в майбутньому спробувати потрапити до цієї компанії. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.